Зараз з нами на зв'язку Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо. Доброго дня, вітаю. Пане Юрію, ви вже коментували це, але все-таки я хочу деталі, можливо, ви можете розповісти більше. Всі ж очікувані в Україні систем Петріот. Отже, давайте згадаємо історію. 30 березня повідомлялося про те, що українські військові закінчили навчання в Штатах і прямують до Європи. І ви сказали, що найближчим часом Петріот будуть в Україні. Ми правильно розуміємо логіку подій, що і ці військові українські навчені, і Петріоти, вони разом прибудуть до України. Ну, я називаю це так, не з порожніми руками приїдуть. І не лише це стосується Петріотів, а й систем, які нам французькі та наші італійські партнери мають передавати. Йде мова про Сампті. Безумовно, навчання йде в комплекті з самими системами, тому слово найближчим часом, термін, так, ну, варто розуміти, ну, що це не от-от-от, а саме коли це станеться, ну, не буде так повідомлятися, як світ його хоче. Ну, це, розуміло, ну, просто ми порядок можемо розуміти, найближчим часом це ж тижні, місяці. Ми останні півроку вже розмовляємо про Петріоти, так? Щойно тільки анонсували навчання українських військових. Можете приблизні рамки хоча б сказати? Ну, більш конкретно, звісно, ніж найближчим часом. Ну, бачите, коли саме буде працювати система, я не можу сказати, тому що дуже мало людей знає взагалі цю інформацію. Вона буде оприлюднена тоді, коли буде потрібно. Так. Але йшла мова про те, що нашим військовослужбовцям потрібно ну, близько 2 місяців. Так? Тоді ж така інформація була оприлюднена і нашим партнерами, зокрема, для того, щоб опанувати ці системи. І ну, цей термін вже наближається до кінця, скажімо так. От це те, що ми можемо говорити. Опанування таких систем, як західних, як сучасні Сампті, Айрісті, Насамс, Петріот, ну, власне, не є таким надзвичайно важким для наших військовослужбовців, тому що відправляємо ми вже туди готових фактично зенітників, які пройшли підготовку і бойовий досвід на таких системах, як БУК-М1 та С-300, а там це опанувати оці системи, оце важко дійсно, тому що це старі радянські системи, де дуже багато йде людського фактору, втручання людини. Тут же ж більш автоматично спрацьовує автоматика, комплекси можуть працювати в ручному, напівавтоматичному та в автоматичних режимах. Саме тому молоді люди швидко підхоплюють, швидко опановують ці системи. Очікуємо, коли вони будуть. Дійсно, це дуже нам зараз потрібно. Бачимо, що ризики є, загрози серйозні. Пане Юрію, ну, зі зрозумілих причин я не буду у вас випитувати конкретні терміни, і, власне, ви щойно теж зазначили, чому ми не будемо про це говорити. Але я просто хочу останнє уточнення. Очевидно, що був певний план і в українських сил оборони, і в наших партнерів по навчанню, і по, ну, в цілому запровадженню цих систем сучасних в українські сили оборони. Зараз все відбувається за планом, тому що міністр оборони Резніков в лютому сказав, що 10 тижнів, от якраз приблизно 2 місяці, коли ми говоримо, потрібно українським військовим для навчання. Ми, відповідно, можемо приблизно порахувати, коли це все закінчиться навчання. Зараз все за планом, так? Ніяких змін не відбулося. Ну, можливо, ви бачили інформацію, що значно швидше навчаються наші військовослужбовці, ніж очікувалося попередньо нашими партнерами. Тобто, ну, треба розуміти, що, ну, є деякий скептицизм, коли відносяться до людей з нашого світу, так би мовити, з пострадянських країн люди, так, що дійсно, чи зможуть вони опанувати, чи не зможуть. Повірте, зможуть. Це показали наші пілоти, які були в Сполучених Штатах, де заявлені повітряними силами терміни були близько 6 місяців, так, що знадобиться вже діючим пілотам, які мають бойовий досвід. Ну, начальник авіації нашої повітряних сил, бригад генерал Голубцов, сказав, що значно менше знадобиться терміну для того, щоб опанувати західні авіаційні платформи. Мова йде про F-16 і інше. Так само і з системами протиповітряної оборони, зенітними ракетними комплексами. Дуже швидко хапають, дуже швидко навчаються. До речі, вчора, напевно, всі вже бачили роботу насамсів в Україні. Так, ну, ви бачили, як горять очі у пілотів, вірніше, у наших зенітників, які щасливі працювати на цих комплексах. Безумовно, вони будуть їх опановувати якомога швидше. Так, ну, як кажуть, силу протиповітряної оборони самі не літаємо, іншим не даємо, так? Ну, власне, ми це бачимо. Це вперше, до речі, було показано якраз силами оборони роботу НАСАМС, українських військових. Я хотів би ще уточнити з приводу авіації, оскільки ви про це сказали. F-16, зрозуміло, деталей багато ви навряд чи нам розкажете, але
Чому саме ми говоримо про F-16? Ми бачили, що президент Володимир Зеленський, перебуваючи в Великій Британії, закликав той парламент теж підтримати нас авіаційно, і ми знаємо, що в Лондона є хороші теж бойові літаки. Чи можемо ми говорити і про літаки звідти? Дуже багато розмов про різні літаки. Тут вже і тайфуни появились, і Міраж-2000. Ну це так. Літаки, треба дивитися, якого випуску, якого покоління ці літаки. Так, тайфуни бувають теж різними, так, і міражі бувають різними. Треба розуміти, що ці літаки, ну нічим, ті, які, можливо, поширювалася інформація, той ж самий Міраж-2000. Це літак, який, в принципі, нічим не відрізняється по характеристиках від наших МІГ-29. Тобто він не зможе допомогти в нашій боротьбі з окупантом і взагалі протистояти російській авіації. Нам потрібно завоювати перевагу в повітрі, щоб наша авіаційна техніка не поступалась принаймні російській. На сьогоднішній день серйозна, дуже відчутна різниця і в кількості, і в технологіях. Противник володіє літаками такими, як Су-30, Су-35, які ну, серйозно модернізовані вже. І в протистоянні повітряному один до одного ну, взагалі шансів немає в радянської техніки, така, як є в нас на озброєнні. Це на початку війни льотчики витворяли чудеса, просто йшли в лоб в атаку, винирювали з різних ситуацій, так, вивчаючи там рельєф місцевості, використовуючи його, і заганяли противника під дію нашої ППО. Таким чином, дійсно, нам вдалося вигнати російську авіацію, і вона зазнала таких втрат. На сьогоднішній день дійсно російські літаки ну, серйозно переважають, і тому, чому говорять зараз багато про саме про F-16, ви задали питання. Ну, знаєте, нам важливо дійсно платформа, не тип літака, так? Це може бути різні типи літака, але вони мають бути покоління 4+. Вони мають мати весь спектр озброєння, яке використовують країни НАТО. Це ракети класу повітря-повітря-повітря-поверхня, крилаті ракети, також і протикорабельні засоби, керовані авіаційні бомби і так далі. Там дуже великий спектр. І мати потужні радари. Це основні характеристики, які мають відповідати сучасні західні винищувачі. F-16 на сьогоднішній день є найпоширенішим літаком у світі. 4,5 тисячі приблизно виготовлено цих літаків. Його мають 25 країн на озброєнні. І це найвірогідніший кандидат. Тоді, як інші літаки, доведеться чекати, якщо б це буде чи Тайфун, там, чи Гріпін розглядали теж, так, розглядали теж, про Рафалі була мова. Їх доведеться чекати ну, дуже довго, скажімо так. Нам потрібно літаки вже і зараз. Ви бачите, які стоять загрози. Я недавно говорив не раз в різних інтерв'ю про керовані авіаційні бомби, які використовує ворог. Це те, що зараз надзвичайно серйозна потужна атака йде. До 20 в день вони застосовують по прифронтових регіонах наших. І треба протидіяти цій загрозі негайно, не лише ППО засобами, але і якомога швидше прискорювати рішення щодо надання Україні літаків таких, як F-16. Пане Юрію, в тому-то і весь казус ситуації, ми говоримо про те, що атаки з повітря, вони переважним чином ворогом здійснюються з кораблів. Тобто тут не можна забувати про зв'язку моря і неба водночас. Ми з Віталієм Кімом, очільником військової адміністрації Миколаївщини, говорили годину про тому, що 4 кораблі знаходяться зараз в Чорному морі на бойовому чергуванні і один корабель в Азовському морі. Віталій Кім сказав, що постійно призначені і задачі цих кораблів міняються. Тобто на зараз ваше розуміння є, навіщо ці кораблі там? Це просто чергове чергування? Чи як міняється роль кораблів в морях безпосередньо впродовж цієї війни і що на зараз? Ну, бачите, кораблі завжди щодня подають, військово-морські сили подають зведення, так? Скільки на бойовому чергуванні, скільки в порту. Ну, я вже теж це комунав не раз. Ну, знаєте, їм вийти з порту на бойове чергування багато часу не треба. Вони туди-сюди ганяють, і вони мають на озброєнні певну кількість ракет, здатних одночасно випустити. Я скажу, що це не є найбільша загроза від кораблів. Якщо ми подивимося статистику атак саме крилатими ракетами, такими як калібр Х-101, Х-555, то з літаків в рази більше випускають ракет. Ракет Х-101, Х-555. Як залп там з кораблів, ну, з осені, якщо рахувати, зараз там 10, 15, до 20 калібрів запускали. Ну, зазвичай це в середньому, це близько 10-15, от в такому діапазоні. Тому кораблі так, загрожують. Ну, і ще раз хочу нагадати, що F-16 – це літак, який має
широкий спектр озброєння. Якби були ще й з літаком надані ракети «Гарпун», які з літака летять значно далі, ніж з землі, ну, тоді б Чорноморський флот можна було би загнати кудись подалі, або на дно морське, або в дальні порти. От, власне, цей літак також дозволив би контролювати нам Чорноморський регіон і захищати наші зернові коридори, які сьогодні, по яких сьогодні ми годуємо багато країн. Пане Юрію, декілька тижнів Росія не завдавала масованих ракетних ударів, і я бачу, що в соціальних мережах вже починають, ну, принаймні, поширювати і обговорювати інформацію, а чи варто чекати на Великдень такого удару. Зазвичай, коли ми вас запитуємо, журналісти, про те, а чи варто дійсно чекати до якихось дат, відповідь у вас, і я її добре пам'ятаю, так? Це може статися в будь-який день. Так? Ну, тобто від Росії можна чекати будь-чого. Але чи є певні дані, що росіяни дійсно, скажімо, як 31 грудня вони це робили і в ніч на 1 січня, що вони дійсно до великодніх свят готують певні провокації? Ну, бачите, і в нас вже хтось і справив Великдень, навіть на сторінці головнокомандувача вже теж було вітання саме з великодніми святами, тому так, святкують по-різному. Так. Ну, те, що країна, яка використовує релігію як зброю, так, як зброю масового ураження, на сьогоднішній день, я так її називаю, московський патріархат, можуть зробити і на Великдень. А можуть і не зробити. От не можу я дати таку відповідь, тому що ознаки підготовки, вони є завжди. Те, що кораблі, от ви самі кажете, виходять, заходять. Літаки теж на аеродромах базування їхніх, вони розосередили стратегічну авіацію, але ж є інформація у нас і від наших партнерів, де знаходяться літаки, в якій кількості, чи є там ракети біля них озброєння, чи немає. Тому ми мусимо бути в готовності і мусимо захищати країну в будь-який час, коли б це було. Ну, але, пане Юрію, ви точно можете підтвердити, що в повітряного командування, в Генштабу, в Силу оборони значно більше інформації з приводу, в тому числі, потенційних ракетних ударів, ніж в авторів відомих чи невідомих телеграм-каналів, так, які нічим, ну, тобто ми навіть не знаємо, хто стоїть за цими повідомленнями. Ну, інколи знаємо, інколи не знаємо, залежно, хто автор телеграм-каналу, ну, хто адміністратор його. Безумовно, інформація є в вищого військово-політичного керівництва, є власна інформація, є дані, які нам допомагають наші західні партнери, тому що, ну, без унікальних даних розвідки, космічної розвідки, ми, ну, не можемо володіти повнотою картини, що робить. І ця інформація, безумовно, допомагає. За це треба їм дякувати, тому що це чиїсь збереження життя і збереження. Пане Юрію, я ще згадала вже про телеграм-канали. Давайте повернемося до історії, коли кілька тижнів тому ви пішли боєм на них, щоб вони не публікували дані щодо польоту шахедів. На вас тоді активно відреагували. Цікаво, чи загасилася ця хвиля? Чи, можливо, хтось звернувся до вас навіть з проханням пояснити, а як розповсюджувати інформацію? Мені цікаво, наскільки тут є взаємодія і бажання розуміти, як діяти в умовах війни. Чи очільники, засновники телеграм-каналів покладаються виключно на свій розум і не вважають за потрібне спілкуватися військовими? Цікаво оці моменти дізнатися. Ну, безумовно, є результат. І те, що там трошечки вони почали, ну, ображатися так на цю інформацію, зрозуміло, що вони хочуть мати її унікальну. Як вони отримують її, це вже інше питання. Це дійсно серйозне питання, тому що, ну, не можуть військові отак брати і роздавати чутливу інформацію будь-кому і так далі. Тому що, тим паче, якщо ця інформація може призвести до жахливих наслідків. Те, що було сказано, я не є контролюючим органом, не є прокурором, суддею, щоб комусь щось забороняти і садити в тюрму, як там почали писати. Ну, між тим, ви рекомендували, хтось прийняв це як заборону. Так, звичайно. Я рекомендація це і є, і прохання, це ж є навіть себе особисто. Є позиція командувача повітряних сил, міністра оборони і головнокомандувача. Це багато хто був обурений такою подачею. Це я просто виголосив те позицію вищого військового керівництва, що так робити не потрібно. І хочу подякувати ще раз, я вже це робив в ефірі, подякувати усім, хто дослухався. І сьогоднішній день інформує, продовжує інформувати про загрози, про атаки. Ну, є така інформація в людей, ну, чому б ні, нехай інформують. Але, будь ласка, не деталізуйте, де пролітає шахет, де він злітає, де він зникає з радарів, особливо показувати це на карті. Якби цікаво нам не було про це знати, і цікаво було спостерігати за тим, як летить шахет, Юрій Ігнат сказав, ні, давайте цього не робити, і зараз цієї інформації обмаль. Все-таки, пане Юрію, спрацювало. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо за змістовну бесіду. Дякую вам.